Привіт. Привіт. Як справи? Дуже добре, дякую. А як у тебе? У мене теж дуже добре. Сьогодні сонячний день. Ми зустрілись в ботанічному саду біля метро «Університет». І я хотів поговорити з Інною. Можеш розповісти, де ти народилась, де ти живеш зараз? Так, я народилася у Вінницькій області. Угу. Зараз я живу у Києві. Угу. Я закінчила університет, угу, Київський національний, і тому залишилася тут далі жити і працювати. Угу, дуже добре. А в якому університеті ти навчалась? Це Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Угу. Це такий червоний корпус, угу, в центрі міста. Так, так. І всі, хто приїжджає до Києва, можуть його побачити. Це така візитівка столиці. Так, я знаю. Ми покажемо, може, нашим глядачам відео і фотографії цього університету. А що ти вчила? На якому факультеті ти вчилась? Я вчилася на філологічному факультеті. Угу. У мене спеціальність українська мова і література. Угу. Працюю я зараз журналістом, угу, на телебаченні. Угу. Тобто ти трохи змінила професію. Ти вчила українську мову, а працюєш як журналістка, правильно? Так, але моя професія, вона дуже дотична до журналістики. Угу. Пов'язана, так, з журналістикою? Так, так, так. Угу. Тобто журналістом краще бути тому, хто закінчує журналістський факультет, філологічний, uh-huh, факультет. Uh-huh. Ну і, звісно, якщо ви закінчили математичний і у вас прагматичний склад розуму, то ви також станете гарним журналістом. Uh-huh. Тобі подобається працювати журналісткою? Так, мені дуже подобається працювати журналісткою. Uh-huh. Ти давно? Скільки ти років працюєш у журналістиці? Я працюю з 2001 року журналісткою. Ого, це багато років. Це дуже багато років, так. І ти робиш інтерв'ю, у людей питаєш питання на вулиці, так? Я знаю. Так, це також. Угу. Я беру інтерв'ю у людей, також, угу, пишу сюжети, знімаю, пишу, монтую. А, ти можеш монтувати? Так, так, я також можу монтувати. Угу. Також можу писати статті різні. Угу. От, особливо люблю тематику соціальну і економічну. Угу. Дуже добре. Давай поговоримо, може, про подорожі. Ти любиш подорожувати? Так, я дуже люблю подорожувати. В яких країнах ти була? Я була, наприклад, я була по роботі, угу, як журналістка в Кувейті. В Кувейті? Це дуже далеко, це в Азії, так? Так, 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 це дуже далеко, це не в Азії, це Близький Схід. Да, так, так, це Близький Схід, і там дуже цікава, колоритна країна, їхні звичаї, традиції, цікаво було побачити. А от ти була влітку чи взимку? Взимку. А, і у нас була зима, а там у нас було холодно. Так, да, а там було тепло. І яка там була температура? Скільки? О, я вже не пам'ятаю, але це, в мене є досі, це було дуже давно, і в мене є фото, угу, з того моменту, то я одягнена в футболці, угу, і в кросівках. Угу. Але ми чомусь не купалися. Ви не купалися? Ні, ми не купалися. Ну, у нас було багато роботи до того ж. Угу. Ти любиш купатись? Дуже люблю купатись. Море – це те, що мені… Це найкраще, що може бути. Це море. Для, угу, мене море – це найкраще. Я без моря просто не можу. А ти купаєшся лише на морі чи в Дніпрі теж, ні, на річці? Ні, лише на морі. Ага. І в басейні. А, в басейні. У нас у Дніпрі не дуже чисто, так? Дуже, так, да, дуже нечисто. Дуже нечисто. Дуже чисто чи нечисто? А дуже нечисто. В яких морях? У Чорному морі ти любиш купатися? В Чорному морі також я купаюсь, бо це наше українське Чорне море. Угу. А де ще ти була, крім Чорного моря? Я була ще на Середземному морі. Угу. Ну, наприклад, я була в Туреччині, в Єгипті, в Іспанії, в Італії. Угу. В Єгипті там Червоне море, так? Так, так, Червоне море. Яке тобі більше подобається? Червоне, Чорне море чи Середземне море? Середземне море подобається, але воно також різне. Наприклад, в Туреччині Середземне море одне, в іншій країні там зовсім воно інше. Там. Uh-huh. Тобто воно різне, воно дуже різне. От, наприклад, мені подобалось особливо
море дуже-дуже цікаве на Кіпрі. На Кіпрі? Так, да, воно прямо таке, ну, таке бірюзове, таке воно таке дуже-дуже-дуже класне.